Таки будують у КМДА, спростували чутки про зупинку зведення Подільського Воскресенського мосту. Нині будівельники завершують заїзд з правого берега, і усе бачив наш Богдан Бур'яненко. Ворота з подолу на Троєщину. На перетині верхнього і нижнього валів з вулицею Набережно-Рибальською буде заїзд на новий міст. Нині тут роботи у розпалі. Будівельники в'яжуть каркас і заливають стінки. Після цього підготують основу проїжджої частини і заасфальтують її. Підрядник обіцяє впоратись за кілька тижнів. Ми гарантуємо, що заїзд з верхнього нижнього валів, з набережної Хрещатинської буде виконано. До кінця цього місяця, до кінця червня, в'їзд на 99% з нижніх валів вже буде готовий. Що стосується асфальтового покриття, що стосується всієї транспортної інфраструктури, тобто ця частина мосту вже буде готова. Тож, уже на початку липня можна буде заїхати з подолу і проїхатись новим мостом до Русанівських садів. Однак цим маршрутом тимчасово користуватиметься будівельна техніка. Адже до повноцінного запуску руху ще великий шмат робіт. Зараз виконуються роботи з влаштування основних огороджуючих конструкцій метрополітену. Це бурові роботи, стіни в ґрунті, а також влаштування насипу під метрополітен і насипу, який буде подальшому під автопереїзд. На естакадах Подільсько-Воскресенського мосту встановлюють шумозахисні екрани. А невдовзі з'явиться ще один будмайданчик на спорудженні переправи. З вулиці Онереда Бальзака назустріч подільським валам почнуть зводити дорогу. Вже з наступного тижня будуть розпочаті роботи вздовж швидкісного трамваю. Це траса перспективна з виходом на вулицю Онереда Бальзака. Терміни запуску руху лишаються незмінними. Підрядник запевняє, впорається до кінця цього року. Богдан Бур'яненко, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.